Доброго дня ще раз, шановні студенти з ПУДЕІ. Недаремно лектор Максим Михайлович з'явився біля трибуни, оскільки тема сьогоднішньої нашої рубрики, будь ласка, можете нотувати. Король, я все бачу! У Москві затримали українських диверсантів, які хотіли домалювати Леніну брови. Така новина з'явилася. Це була група з 25 диверсантів, арештована в Москві, повідомила журналістам джерело ФСБ. Їх завданням було наспівувати образливі пісні про Путіна в громадських місцях, домальовувати фломастером брови Леніну в мавзолеї, а також загрозливо дивитися в очі москвичам у метро. А що ти взяв, що це фейк? Ну, тому що... Це повністю могло. Юра, я маю на увазі, що фейк в тому, що цю групу не затримали. А вона таки домалювала. Вони домалювали все, тому мавзолей на деякий час припинив свою роботу. Люди в метро в москвичі тепер їздять отак. Як тільки вони піднімають свої повіки, суворий галицький погляд їх супроводжує до самої кінцевої станції. Тому, люди, не вірте, насправді їх ніхто не зловив. Хлопці і далі продовжують свою корисну справу. Студенти всі записали? Так. Завтра на семінарі провіру. А в мене наразі все. Дякую вам, панство, за вашу увагу. Кормушка працює через 15 хвилин. Якісь будуть питання, пане по лекції? Ні, пане. Ні, відпустіть нас. Священник відпустить. І пам'ятайте, режисер говорить для викладача.